массаж бескоштовно. Четыре бутылочки. Бескоштовно. Не, спасибо, спасибо. Але щовечора пані буде просити масаж, а після масажу пані спати не хоче. Крутиться, крутиться. Пані Збришко. Тільки пальцями робиш, не дуже важко. Пальцями ваше? Я не знаю, я. Он даже скажет. Да, да. Четыре раза. Раз. Так, прямо рука. Так, налягайся. Повільно, повільно. Правильно, правильно. Значит, будь ласка, подивіться. Давайте ми ще два времени. Це буде більше два времени. Тільки верхні лідіо. Слухайте, пану зроби на ютубе рекламу. Новий бізнес, масажери з України будемо впроваджувати. М'ято, м'ято. Що це за конська? Дивіться, дивіться. Ага. Це купиш грибки? Окей. Що купиш? Ні, хіба кшан. Ні, бурачки. Ось це що, гратис? Гратис достали ще? Для ног, для них ось це головне. Ось це, сюди. І дивіться. Ну зараз ви ще купите? Попробуй я жену. Так, так. Повільно, не швидко.